Вітаю глядачу телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Гість нашої програми сьогодні – фотограф Ерік Ковач. Будемо з ним більше говорити про деталі професії. Привіт. Привіт. Розкажіть, будь ласка, от вже Новий рік настав, новорічні фотосесії. Наскільки вони взагалі є затребуваними? Чи збираються люди там родинами, друзі, компанії? Наскільки тобі приємно працювати і передавати цей настрій? Новорічні фотосесії є востребуваними майже кожен рік. Тобто, тому що студії вкладають великі гроші в сам декор, і це починаючи там від 3 до 5 тисяч доларів. Якщо вони ці суми вкладають, то значить вони само собою вигідні. З кожним роком ця тенденція набуває нових значень, нові стилі, нові фотозони, тобто новий декор. І ну, сказати, що тенденція росте, не можу, тому що роки 4 назад ну, це було більш востребовано, ніж зараз. Тому що, напевно, людям вже приїлося, тому що це вже з року в рік. І ну, у людей вже, напевно, куча фото з різних новорічних фотозон. І це вже для них є як якась традиція. Просто приходити з сім'єю, робити собі круті сімейні кадри, емоційні, біля ялинки, біля гарного залу, тобто, який оформляє студія, в принципі. Угу. Як от людям зазвичай підготуватися до цих фотосесій, аби, знаєш, от вдалі кадри реально вийшли, передати емоції на 100%, розкритися і так далі? Ну, все залежить від підбору образу людей. Тобто, в основному це якісь новорічні кофти, тобто атмосферно, щоб все було по стилю. Дуже часто люди беруть з собою також якісь вечірні наряди. Тому що ну, в минулому році були зали такого більш диско-стилю актуальні. І люди одягалися в вечірні наряди, щоб показати якусь атмосферу свята. І потім переходили собі в інший зал, де більш така от сімейна атмосфера. Камін, диванчик, пледики, подаруночки, йолочка і так далі. Щодо свят, от є там Новий рік, дні народження, весілля. Чи є для тебе різниця, як для фотографа, на якому святі працювати і в чому відмінність? Що більше любиш, до прикладу? Ну, більше люблю це портретні зйомки особисто от для одної людини. Тому що там тобі є більше часу познайомитися з людиною, поспілкуватися з нею, передати їй ті чи інші емоції. Весілля – це зовсім інша, тому що це ти приходиш зранку і відзнімаєш купу людей, купу емоцій і працюєш до самого вечора. І дуже важливо піймати ті чи інші емоції батьків чи наречених, тому що це для них є насправді свято. Дні народження – це більш у нас така тематика, от стали на фотозоні, сфотографувалися з гостями і пішли собі далі святкувати. Тому дні народження – це, напевно, саме із простих зйомок. Щодо знайомства з тобою, як ти взагалі прийшов в цю сферу фотографа? Що тебе вабило на ті часи, коли почав цим займатися? Почав займатися цим в шкільні часи. Почалося все з того, що батько купив дзеркальну камеру. Ну і, звичайно, як хлопець, який там хочу познайомитися з дівчатами і так далі. Я їх звав на зйомочки безкоштовні, потім почав брати з них гривень 20 за зйомку. Це нові знайомства, нові люди, круті емоції, плюс гарні дівчата в кадрі, це завжди круто. Щодо плюсів твоєї професії? Ну, плюсів насправді дуже багато. Напевно, найвеликий з них – це вільний графік. Тобто ти сам собі складуєш графік роботи, ти береш зйомочки на той час, коли тобі зручно. Ну, ти відзняв зйомочку і ти, по суті, йдеш собі обробляти в той час, коли тобі ну, треба. Тобто ти можеш собі спокійно піти каву попити, ти не прив'язаний до місця роботи, ти собі спокійно працюєш і кайфуєш. Мінуси професії фотографа? Мінуси насправді не так багато, але самий головний мінус – це те, що ти залежиш від думки людей. Тобто, наскільки твоя робота подобається людям, скільки емоцій ти їм даш протягом тієї зйомки, як якісно ти їм віддаш матеріал і так далі. Тобто, в нашому краї працює в основному сарафанне радіо, тому думка людей дуже важлива. Тому треба працювати якісно і старатися угодити кожному клієнту. Наскільки там ставлять тобі люди в рамки, до прикладу, по термінам, по часу? Буває таке, я думаю, що під час таких масштабних свят, як Новий рік, той самий, що велика кількість фотосесій, все треба вчасно зробити, аби клієнт був задоволений і так далі. Ну, ти сам маєш розуміти, скільки часу тобі потрібно, щоб зробити ту чи іншу зйомку, обробити її і віддати клієнтам. Тому ти називаєш людині термін, за який ти зробиш цю зйомку. Якщо ну, буває таке, що коли великий наплив роботи, і дійсно ти не встигаєш трохи, то ти ну, пояснюєш людям, що ви
вибачайте, але дуже багато замовлень. Один день, два, треба трошки почекати, і люди спокійно, адекватно до цього відносяться. Ну, але зараз цей рік не є такий масштабний по зйомкам новорічних, ну, тому що нема такого напливу, як минулі роки, то зараз, в принципі, по термінах все окей. А взагалі, от, якщо брати професію фотографа, як ти до цього йшов, так завжди починав фотографувати там дівчат ще в шкільні роки, чи можна самостійно цьому всьому досягти, цьому навчитися, чи обов'язково якісь курси закінчити? Розуміємо, що це не просто там сфотографувати і все віддати, скинути фото. Це треба обробити великий там процес. Можливо, це обучитися самому, але нема такого доступу великого до інформації, от як дають люди, які вже це пройшли, і які так же само брали цю інформацію від когось. Є ази, тобто основи, тобто там основні настройки камери, як працювати в фотошопі, там певні пресети в інтернеті, є їх куча, але вони не підходять під, допустимо, під один стиль зйомки. Потрібно розуміти, що це, що все, що вони скачують, це все треба переробляти самому, тобто має бути якесь розуміння кольору, контрасту, світла і так далі. Тому ну, я би рекомендував повчитися, тому що є люди, які вже роками це проходили, ну і само собою, що вони не хочуть віддавати цю інформацію безкоштовно. Ну, вони заробляють за це гроші, і ти, в принципі, проучившись, сам це відіб'єш собі там протягом півроку, це навчання. Тобто, самому можна, але ти до цього будеш набагато довше доходити, чим коли ти пройдеш якийсь курс там протягом 2-3 місяців. Щодо важливості підловити потрібний момент, наскільки це складно професійно, і от як його помітити? Треба весь час дивитися за людьми в кадрі. Тобто зараз, в час нових камер, фокусування на людях дуже швидко проходить. Це не раніше, що ти там поки навів, провів, типу, знайшов фокус. Зараз це набагато краще, тому що нові камери прям в долю секунди фокусуються, ловлять цей момент. Тому зараз це набагато простіше, ти просто слідкуєш за людьми і просто стараєшся ловити от якісь емоції. Саме більше емоцій передають діти. Тобто це постійно треба з дітьми от тримати от на них об'єктив, як скажемо так. Дійсно, важко, але можливо. Тобто, якщо ти слідкуєш, але зачасту ми стараємось самі створювати ці емоції. Тобто, ми підготовлюємо дітей, ми їх там чи розсмішимо, чи ще щось, чи дамо їм там якийсь подарунок, вони такі, о, класно. Або заманимо їх якимось там снікерсом, кіндером, вони такі, о, да, хочу, хочу. І вони починають посміхатися, улибатися, вони вже дуріють собі. Ну, як і всі діти, в принципі. А щодо дорослих, от, чи складніше з дорослими? До прикладу, от моделюємо таку ситуацію, подарували людині там сертифікат на фотосесію, людина ніби така закрита. Чи важко от розкритися, аби там не був скований, а був таким, аби робота була ідеальною? Важче. З дорослими людьми набагато важче, тому що от у них є якісь там, можливо, певні свої комплекси, вони себе рахують там не дуже привабливими і так далі. Але насправді це все просто настрой людей. Коли до мене приходить людина, то я за хвилини дві знайомства з нею розумію, чи вона закрита в собі, чи не закрита, чи вона вільно себе почуває на зйомці, чи їй важко відкритися фотографу. Тому про перші 10-15 хвилин я роблю так, щоб людина максимально вільно себе відчула на цій зйомці. Я роблю їй там 20-30 крутих кадрів, показую, дивись, ти реально крута, типу, вона така дивиться, це я. Типа, я кажу, да, це ти, типа, капець, так класно, типа, і в неї само собою настрій піднімається, вона вже чувствує себе більш вільною, тому що вона бачить, вона круто виходить в кадрі. Фотка сама по собі крута, якісна, і вона така, да, хочу ще, ще, ще. І останні ці 40 хвилин зйомки, тому що зйомка триває в основному годину, вона просто кайфує і старає себе подати такою, якою вона ніколи себе не подавала. І це круто, тому що ти бачиш, що людина насправді щаслива, типу, і вона відкривається в новому світлі. І після того вони себе відчувають навіть по життю якимись вільними, тому що вона відчула себе, що вона дійсно крута, вона дійсно красива, і в неї от зруйновуються якісь комплекси, які в неї були до того. Тому, в принципі, це якось впливає на людей, це вже круто. Які наразі от найпопулярніші напрямки у фотографіях? Як взагалі мода на фотосесії змінюється з роками? До прикладу, там колись були там ще соціальні мережі ВКонтакті, згадати там фотки з листям і так далі. Зараз от що набирає обертів, можливо, навіть щось нове? В принципі, актуальні напрямки постійні – це портретна зйомка,
Це фемілі-зйомка, лав-сторі, ну і весільна, само собою. Зараз, напевно, самі актуальні з них – це дві – це весільна і портретна. Тому що ну, кожна людина хоче мати крутий портретик собі в Інстаграм, чи в інші якісь соцмережі, чи навіть поставити на аватарку в Вайбері, чи в Фейсбуці. І тому це цікавий формат, тому що от він з кожним роком розвивається все краще і краще. Раніше, я пам'ятаю, роки 2-3 назад, обробка була зовсім іншою. Тобто там накидували різні такі більш коричневі пресети, кольора і так далі. Тобто дуже миле обличчя, щоб воно показалося прям гладким. Зараз більш актуально – це натуральні кольори. Тобто мінімум обробки, тобто ти стараєшся просто показати натуральний колір, яка людина вживу. І мінімум обробки, тобто да, ти чистиш обличчя, але ти не робиш того, як це робили раніше, просто оцей фейсап, типу, розумієш? Людина зима, ні, ти вбираєш там якісь прищики, зглажуєш трохи шкіру і все. І людям це подобається, тому що зараз йде якась тренд, типу, на natural beauty, типу. І ну, це круто, тому що люди вже показують себе дійсно такими, які вони є. Щодо новорічних фотосесій, скільки ти вже їх відпрацював? І коли взагалі стартує? От, знаю, там за місяць, за півтора, за два? За цей час я провів в районі 20 новорічних зйомок. Ну і паралельно ще свої там індивідуальні портретні. Скажу так, що от це актуально, і враховуючи те, що скільки в нас фотографів в місті, і не тільки в нашому місті, то кожен фотограф в цей період має хороший доход. Дякую тобі за те, що сьогодні став гостем нашої програми. Нашим глядачам нагадую, сьогодні спілкувалися з фотографом Еріком Ковачем. В ефірі була програма «Діалоги». До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!